Давай прислухаємося до власних думок та відчуттів, викликаних спогляданням зображеного. Опишемо одним-двома реченнями враження. Наприклад, мені сподобався їжачок, тому що він виявив кмітливість і розум, щоб зібрати та донести додому всі яблука. Давай прочитаємо речення в такому порядку, щоб вийшла зв'язна розповідь за змістом малюнків. Звірок виліз на дерево, їжак побіг додому, він стрибнув з яблуні спинкою вниз. Їжачок зібрав великий урожай яблук, усі яблука накололись на голки. А ось приклад нашої розповіді. Їжачок зібрав великий урожай яблук. Звірок виліз на дерево, він стрибнув з яблуні спинкою вниз. Усі яблука накололись на голки. Їжак побіг додому.